Всем привет! Сегодня у меня будет такое немножко необычное видео, у меня будет интервью. Сегодня вам моя знакомая, с которой мы познакомились здесь, в Польше, расскажет за свою жизнь, как она нашла работу, нашла жилье. В общем, все то же самое, что рассказывала я вам за себя, вот просто расскажет Таня, просто вот как вот это все происходило, наша жизнь в Варшаве. Итак, это Таня. Мы с ней познакомились... А когда мы с тобой познакомились? Три месяца назад. Она, так как и я приехала 1 марта сюда, в Польшу, а Таня приехала... Ты тоже первого? Шестого. Ну, то есть примерно мы в одинаковых условиях. Она, можно сказать, такая же беженка, как и я. И вот сегодня она вам расскажет, как она нашла работу здесь, в Польше, где она живет. Таня, кстати, приехала с двумя детьми. У нее 2 ребенка. Да, по сколько лет? 13 и 10. 13 и 10. Детки у нее уже уходят в школу. Кстати, как им в школе? В Украине было краще. Да, вот у меня Артему, ему нравится больше, потому что он маленький, он только в первый класс пошел, поэтому как бы ему, наверное, проще. А вот таким вот деткам, кстати, да, вы меня спрашивали по поводу детей старше, вот у Тани одному 13, у девочки 9, то сложнее, да, детям? Ну, просто інша мова. Старший син дуже добре знає польську, тому що відносно, тому що він її 2 роки вивчав в Україні. І тут йому легко вона далася. А молодша складніше, але вона більш комунікабельна і їй більше подобається, ну, навіть тут навчатися, тому що тут простіше навчатися. Ну, розкажу коротко про себе. Приїхала я сюди до своєї подруги, з якою я дружу 33 роки. Вона мене запросила, ну, в зв'язку з початком війни, переживала за нас, запросила до себе жити. 3 тижні ми жили в неї. Роботу ми знайшли одразу, практично в перші дні. На 3-й день я вже пішла працювати. Працювала спочатку, це, ну, прибирала в будинках, в квартирах. І одразу, десь ще за день-два, знайшлася інша робота. Це в ресторані, де потрібно допомагати повару. І, ну, там, нарізка, миття посуду, така допомога по кухні. І там я працюю до теперішнього дня, тому що це стабільна робота і офіційна. Велике дякую всім, ну, польській, мабуть, владі, перш за все, і всім людям, які нас приймали, які зробили стільки багато для нас. Ну, це безкоштовний транспорт, який був дотепер. Да, дотепер до 1-го, виходить, іюня, да, ми їздили безплатно, і, да, і от тільки тепер ми почали покупати собі проїзні, допомагали нам, та совсем нам помогали вещи, еду первое время, да, нам, конечно, с этим очень хорошо помогали, да, за это, конечно, большое спасибо. Вот Таня, она, получается, уже 3 месяца работает на работе, то есть, да, это не какая-то там суперлегкая работа, это очень сложно, по 12 часов, да? 10-11. Ну вот, 11 часов. Это я говорю все к тому, что многие мне пишут, что работу найти невозможно, что работы здесь в Польше нет, что, ну, нет, это все возможно. Вот человек, который пробыл в Польше 3 дня, уже сразу нашла себе работу и пошла работать. Сразу, да, это было, она убирала квартиры, потом она пошла в этот ресторан, сейчас она выучит хорошо язык, будет заниматься чем-то другим. Ну, пока все устраивает, у нее есть... Ты 5 дней, да, в неделю работаешь? 4 дня я працюю в ресторане, 3 дня у меня есть вольных, яких, ну, коли я можу займатися дітьми. За цей період я, ну, не можу сказати, що так інтенсивно, але вчу польську мову. Вона дається дуже просто, ну, вона практично всім зразу зрозуміла. Ну, особливо тих, хто живе в Західній Україні. Так. І от ще хочу додати, переломним моментом стало те, що мене тут оперували. Так, кстати, Таня попала здесь, в Польше, в больницу. Да, хотела за это рассказать, хорошо, что ты начала. Таня попала в больницу, у нее случился, в общем, рассказывай эту историю. Как тебе вообще? Ну, це апендицит. Ніколи мене нічого не турбувало, і тут це зі мною сталося. І коли я попала вже в лікарню, це вже був такий критичний стан, так як я, ну, як завжди, ми думаємо, що поболить, живот такий перестане.
І дуже хороше відношення теж було, тому що одразу ну, тобою там починають опікуватися. Тобто в Польщі не потрібно когось тобі в допомогу. В лікарні організовано все так, що тобі комфортно там одній. Тобто я була практично одна завжди, і все гаразд. І саме важливим стало те, що це було безкоштовно. Так як ми тут отримали одразу песель, так. І воно нам дає так якби легалізацію і страхування. От іменно страхування таких гарячих випадків. І ну, це дуже добре, що так польська влада оце все організувала. Тобто ми навіть з цим не мали проблем. І повірте, все можливо. І я вистояла, так був момент такий, що мені хотілося поїхати в цей момент додому, тому що я думала, я місяць працювати не зможу. Фінансово я не витримую, але я витримала. Ну, в зв'язку з дійсно з тими допомогами, що нам на той момент давали, і дякуючи тим друзям, які допомогли мені. Це знову ж таки моя подруга, до якої я приїхала, і ще моя подруга з України, які допомогли мені з дітьми, так як я 6 днів перебувала в лікарні. Все можливо. Як взагалі тобі от в больниці було? Ну, кормили, операція, як відносилися в больниці? Так, там харчування всіх однакове, немає ніякої відмінності, чи ти українець, чи, ну, чи поляк. І годували, ну, то не потрібно. Тобто тобі не потрібно було, щоб тобі приносили кожен день їду? Там да? Навіть не рекомендують, я так бачу, щоб хтось щось приносив, ну приносить там якісь фрукти, там повністю забезпечують всім. Повністю всім. І це медична допомога не тільки от що зробили операцію, ці перші медикаменти. Mm-hmm. Тобто у мене виникло на інший день там головокружіння сильне, вони зняли ці симптоми. Я не могла спати, вони теж зняли ці симптоми, дали там ліки, які мені допомогли заснути і отак. Тобто, що повністю все. Від початку і до виписки все. І коли тобі декілька разів, бо ти хвилюєшся, скільки тобі прийдеться за це заплатити, тобі говорять, що це зеро, і ти в це не можеш повірити. Тому коли я виписувалася, це було просто, я їм так дякувала, і я сама собі не могла повірити, що таке може бути. Так, да. За работу. Вот Таня сейчас, помимо того, что она работает в ресторане, она еще ходит на прибирание. Так, за прибирание. Вот где ты находишь этих людей, до которых ты ходишь? Это как ты с ними познакомилась? Це першу людину, в якої я прибирала, це знайшла теж подруга моєї подруги. І вона, ну, я в неї прибрала, вона мене рекомендувала іншим людям. Ну, як завжди, сарафанне радіо. Тобто ти одному чоловіку зробила хорошо, хорошо у нього поубирав, і починають тебе далі вже рекомендувати. Вона ну, іншим людям вона мене порекомендувала. І так, у мене є декілька людей, які, ще навіть є випадок, що мене один мужчина знайшов прямо в ресторані, сказав, чи не можете ви там у мене прибрати. Я спробувала, і я досі в нього прибираю. І оплата дуже хороша, тобто це можна якийсь період для того, щоб себе фінансово підтримати, брати такі додаткові роботи. Ця робота займає менше, ніж основна робота, тому що прибрати в будинку, тим більше в квартирі, можна ну, за короткий період, ну, це залежно, яка ти швидка. Швидка, так. І ну, от так. І це мене дуже виручає, тому що інколи я і в ресторані якісь дні там технічні, і от типу, а фінансово потрібно бути стабільній, тому що я вже сама орендую квартиру, яку теж знайшла за допомогою подруг. Ну, це було нелегко, але квартира. Скільки стоїть квартира в Польщі? Тому що, ну, це частий питання, який задають, от скільки ти коли искала квартиру, наскільки було складно знайти квартиру і скільки приблизно стоїть квартира в Варшаві? От ми живемо в Варшаві, от скільки приблизно стоїть? Ну, можу сказати про себе, що квартира коштує 1700 злотих. Однаковна, так? Так. Я в тебе ще не була. Так. Запрошую. Прямо сьогодні. Так, знімемо відео, поїдемо. Так, 1700 і плюс комунальні. Комунальні за один місяць я побачила, це вже 600 злотих, інших плюс. Тобто 1700 плюс 600. Це виходить 2300, так. Uh-huh. Це одна кімната, велика, площа 31 квадратний метр, дуже хороша, з хорошим ремонтом. І, ну, отак. На українські мірки не мало, але так. На наші отут небагато. Ну, от зарплата, в принципі, в місяць можна отримати в Польщі 3000 злотих.
Так. Так, ну вот у тебя вот официальная зарплата, и вот получается 3000, плюс если, допустим, еще прибирання, то это еще плюс. Ну, потрібно, я так думаю, заробляти 4000 для того, щоб за 2000, ну, приблизно, плюс-мінус, знімати квартиру, і так. Але тут дуже рідко хто сам знімає квартиру, більшість людей... От, по комнатам, ну, да, да, знімають трьохкомнатну квартиру, а там уже, да, по комнатам. Ну, якщо з чоловіком, ну, так, ну, як, да, якщо... це простіше. Ну, у мене трошки да. інша ситуація, тому... Ну, всі ми сюди зараз поприїжджали без чоловіків, да, поэтому, да, квартиру приходиться знімати. Так, ще вам хотіла розказати, у Тані приїхала подружка, її сестра, так? Так, це кузена. Українські це двоюрідна сестра. Так, приїхала сестра її, которую мы уже тоже, Таня устроила на работу, помогла им совсем-совсем. И, может быть, если вам будет интересно, и она согласится тоже снять такое видео, то я еще сниму с ней интервью. Она такая веселая, я уже с ней успела познакомиться. Если она согласится, то мы снимем с ней интервью. Она здесь находится сколько, неделю? Вчера была неделя. Вот, она находится здесь только одну неделю, поэтому вот, можно сказать, она только-только приехала, еще находится вот в этом шоке, не может понять, где она находится, и, возможно, мы снимем с ней еще видео, и она расскажет вам. Ну, в общем, такое вот было видео. Всем большое спасибо за просмотр, спасибо, что поделилась. Все, всем пока! Ча-ра.